І президент Петро Порошенко звільнив 4 суддів. Причина – порушення присяги. Йдеться на сайті глави держави. Зокрема, мантії позбувся Родіон Кіреєв. Це суддя Печерського райсуду Києва, який засудив Юлію Тимошенко до 7 років в'язниці. А ще звільнили суддю Червонозаводського райсуду Харкова Олену Васильєву. Вона притягнула до адміністративної відповідальності харківських майданівців в лютому 2014-го. За необґрунтований вирок теж євромайданівцям звільнено і Віталія Літвінова, це суддя Оболонського райсуду Києва. А суддя Ленінського райсуду Луганська Олексій Золотарьов позбувся мантії через самовільні рішення про право власності на трубопроводи кількох районів області. Звільнити 4 суддів президента просила Вища рада юстиції після перевірок, які провели за законом про відновлення довіри до судової влади в Україні.